Жахіття в Україні утискають російськомовних. Про це заявив постійний представник Російської Федерації при ОБСЄ Олександр Лукашевич. В принципі, нічого дивного в цьому поширенні дезінформації немає, якби цього разу він не послався на опитування Фонду демократичні ініціативи в намаганнях аргументувати свою тезу. Всім доброго дня! Мене звати Шаповалов Сергій, я аналітик Фонду демократичні ініціативи, і це «Політичний квартал». Четвертого червня постійний представник Російської Федерації при ОБСЄ у своїй промові на онлайн-засіданні постійної ради ОБСЄ заявив, що в Україні утискають російськомовних, і при цьому послався на опитування Фонду демократичні ініціативи, яке нібито показує, що, цитата, 69% українців хочуть свободно пользуватися російським язиком. Кінець цитати. І видно, на думку пана Олександра Лукашевича, українська держава відмовляє своїм громадянам у цьому праві. Ми вже робили заяву з цього приводу, і ви можете ознайомитися на сайті Фонду демократичні ініціативи із спростуванням цієї тези, яка, вочевидь, є маніпулятивною. Але коротко нагадаю вам, що ж насправді малося на увазі. Справді, грудневе опитування Фонду демократичні ініціативи, проведене спільно з Центром Разумкова, містить запитання, яке звучить наступним чином. На вашу думку, який статус повинна мати російська мова в Україні? Так от, 69% українців, відповідаючи на це запитання, зазначають, що російська мова має вільно використовуватися у приватному житті, але українська має лишатися єдиною державною. Тобто, очевидно, що це запитання дає нам змогу зрозуміти ставлення українців до того, який має бути статус російської мови в Україні, а не наскільки українці хочуть говорити російською мовою, як це протумачив у своїй промові Олександр Лукашевич. На нашому сайті ви можете більш детально ознайомитися з тим, яким чином за допомогою даних соцопитувань і Фонду демініціативи, і інших українських соціологічних служб дуже легко спростовувати тези російської пропаганди про нібито утиски російськомовних в Україні. Насправді більш важливо глобально зрозуміти, яка мета поширення цієї дезінформації Російською Федерацією. А справа у тому, що російська мова є однією з найголовніших складових концепцій «руського міра», за допомогою якої Російська Федерація намагається поширювати свій геополітичний вплив в усьому світі. Як сказав у своїй промові 2006 року Володимир Путін, а саме тоді термін «руський мір» увійшов у широкий вжиток в російському суспільно-політичному дискурсі, цитата, «Так званий «руський мір»? До речі, саме так він тоді сказав, так званий «руський мір». Так от, це не лише багатонаціональний народ Росії, це й мільйони наших співвітчизників за кордоном. Кінець цитати. Але ж спільна ідентичність усіх цих людей має на чомусь ґрунтуватися. І саме тоді була зроблена ставка на російську мову та російську культуру як на головний чинник виникнення цієї спільності між російськомовними людьми за кордоном. Тобто російська мова є саме тим чинником, який спричиняє появу відчуття спільності між російськомовними людьми за кордоном і, до того ж, має слугувати для появи у цих людей відчуття пов'язаності з країною походження цієї мови, тобто з Російською Федерацією. Політично це має такі наслідки, що у зарубіжних країнах утворюється консолідована і лояльна до Російської Федерації російськомовна діаспора. І потім ця діаспора на виборах у цих країнах підтримує проросійських політиків. І таким чином, згодом, в довгостроковій перспективі, повертає ці країни до сфери російського політичного впливу. Саме тому Російська Федерація усілякими засобами, в тому числі і дезінформацією, намагається завоювати якомога більші преференції для російської мови у зарубіжних країнах, в тому числі, звісно, і України. А про те, наскільки Україна вразлива до цього механізму поширення підтримки проросійських політиків, я думаю, нагадувати не варто.
Для ілюстрації того, як корелює мова та політична поведінка, наведемо короткий, але дуже яскравий приклад із нашого минулорічного серпневого опитування, у якому ми запитували українців наступне. Якби референдум щодо проголошення державної незалежності України відбувався сьогодні, то як би ви на ньому проголосували? Зараз на своїх екранах ви можете побачити розподіл відповідей респондентів залежно від того, якою мовою вони говорять у побуті. Так от, серед тих, хто в побуті говорить українською, 84% підтримали б українську незалежність. Натомість серед тих, хто говорить російською, 54% підтримали б українську незалежність. Очевидно, що мова є не єдиним і, можливо, навіть не найголовнішим фактором, який визначає політичну поведінку і політичні преференції. Але ці дані ілюструють, що це вагомий чинник. Тому, власне, Російська Федерація і використовує міжнародні механізми, які справді були створені для цивілізованого захисту мовних прав меншин, але використовує їх насправді для розширення свого геополітичного впливу, при цьому дуже часто вдаючися до маніпуляцій чи навіть відкритої брехні. Для того, аби зрозуміти краще, що таке «руський мір», яке місце в ньому займає російська мова та які інструменти використовуються для поширення «руського міра» за кордоном, дуже корисно прочитати збірку «Смисли і цінності руського міра», яку розробив та опублікував одноіменний російський державний фонд, який так і називається «Руський мір». І я це говорю не для того, аби розрекламувати цей твір, а для того, я це кажу до того, що і мотиви росіян, і методи їхньої роботи насправді дуже добре описані і опубліковані у відкритих джерелах. І прочитати це і вибрати стратегію або підігравати їм, або протидіяти – це вже справа українців і української влади. У цій же збірці міститься стаття патріарха Кирила, який говорить таке, пряма цитата. «Эта організація, фонд «Русский мир», не являється інструментом політичного влияння Російської Федерації. В некоторых государствах бывшей единой страны, мається на увазі Радянський Союз, существует навязчивый страх, что поддержка русской культуры может разрушить местную национальную культуру. Это пустое опасение. Истинной русской культуре чужд дух ксенофобии и шовинизма, а также подавление других культур. Кінець цитати. Якщо зважити на те, що патріарх Кирил є не гіршим російським пропагандистом, аніж Олександр Лукашевич, то стає очевидно, що якщо перевернути зміст цієї цитати на 180 градусів, то вона краще опише реальний стан справ. І наостанок хотілося б навести ще одну цитату з цієї шикарної збірки. «Для носителей русского языка очевидным кажется то, что люди думают головой. Даже рука при слове «думать» тянется к голове. Русский человек, что-то вспоминая, бьет себя по лбу». Кінець цитати. Справді хотілося б порадіти за російських науковців, які дійшли такого оригінального наукового висновку, але хотілося б також порадити російським пропагандистам менше бити себе по лобі. Тому що якщо справді почати думати над тим, що ви говорите і пишете, то рука тягнеться до голови. Приблизно ось так. Думайте.